Ворог дуже чітко слідкує за нашими діями, повірте. І коли вони бачать, що на тому чи іншому напрямку є зведені, в тому числі залізобетонні фортифікаційні споруди, то він же там обирає, тому що тою кількістю військ, які він має на цьому напрямку, йому їх не пройти. Завершуємо черговий етап будівництва фортифікаційних споруд, встановлення кожного залізобетонного місця ведення вогню чи бліндажу. Це фактично спецоперація, тому що по деяких місцях це 1-3 кілометри всього лиш від фактично ворожих позицій. Тут комплекс заходів. Ми працюємо із військовими, тому що розробляли нам ці фортифікаційні споруди. Фахівці Міністерства там оборони, які приїздили сюди на місця, проходили кожну висоту, кожен фактично метр нашої території для того, щоб зрозуміти, де це буде ефективно і де це буде правильно. Ми чітко розуміємо, що ворог не полишає своїх сподівань, блокування чи за захоплення міста Куп'янська, тих населених пунктів, які по тому напрямку. Є нове масштабне глобальне завдання від президента України, ми його будемо реалізовувати тут на Харківщині. Тонни бетону, кілометри рвів. Тісно комунікуємо з нашим оперативним угрупуванням військ. Наше завдання – акумулювати всі зусилля, незважаючи на те, що чи є фінансування, чи немає фінансування. І все це просто, власне кажучи, зробити.